Ми часто думаємо, що якщо говоримо однією мовою, то однаково її розуміємо. Але це не так. Українська жива мова, вона формувалася не в одному центрі, не під одним впливом, не в одних умовах. І тому одні й ті самі слова у Львові, на Полтавщині, на Донбасі чи на півдні можуть викликати різні асоціації, емоції і навіть конфлікти. Сьогодні ми розберемо слова, які найчастіше стають причиною суперечок, хоча самі по собі українські є цілком нормальними. Одразу хотів би вас, в лапках відправити до наших попередніх відео в цій же ж тематиці. Коли ви переглянете цей етер, ви, зокрема, можете переглянути попередні наші випуски, ось де, власне, в ваших коментарях під нашими відео я побачив велику закономірність, якщо, наприклад, пише людина з західної частини України і пише людина десь з східної частини нашої країни, то одне й те саме слово вони можуть не розуміти. Вони можуть заперечувати, що це вживають тільки на Сході, а це вживають тільки на Заході, а це літературне слово, а це взагалі не українське, і купа всього і так далі. Власне, так і зародилася ідея цього відео. Тому додивіться до кінця. В цьому випуску ми розберемо такі найбільш часто вживані слова, які є справді українськими, і я покажу різний колорит, інколи різні діалекти з тої чи інакшої частини України, і кожен, я сподіваюся, зможе тут себе, власне кажучи, побачити і порівняти, як українець зі Львова і як українець з Луганщини, з Луганська чи з Луганщини, може одне й те саме слово знати, але інтерпретувати по, власне кажучи, своєму. Отже, перше слово «хата». Для більшості людей хата дорівнює дім. Тобто це домівка, де кожен з вами перебуває більшу частину, можливо, вашого життя. Там просто тепло, все зрозуміло, все по-домашньому, їхати звідти точно не хочеться. Але для частини українців, особливо зі Сходу або міст, слово «хата» асоціюється з бідністю, чимось сільським або навіть принизливим контекстом. І тут починається конфлікт. Бо в українській традиції хата – це не бідність, це центр життя, символ роду, безпеки, продовження сім'ї. Тут у мене зразу виникає перша асоціація про українське село. На жаль, Росія, Радянський Союз, вся тоталітарна машина пропаганди, вона образ українця звела до шароварщини, козака в шароварах і селянина, бідного міщанина, інколи придуркуватого, такого хохолчика з, власне кажучи, українського села. Але, власне, в цьому і є дуже великий колорит кожного українця, кожних традицій. Ми зараз з вами буквально завершуємо період різдвяних свят, де, власне, ці різдвяні традиції, щедрівки, колядки, це, власне, є душа українського народу. І, зокрема, вертепи, це все повністю, це є, власне, українська душа нашого народу, це є, власне, українське село. Це перший такий аспект, який би я хотів виділити, бо, напевно, це найважливіше, що буде проговорено в цьому відео. Власне, моя хата, моя фортеця, без верби і калини немає України, без хати нема родини. Тобто, це не є якась певна, візьмемо в лапки, убога халупа, а свій простір, своє коріння. І тут важливий момент. Коли хтось висміює слово «хата», він не мову висміює, а чужий культурний досвід. Друге слово – «газда». Це слово часто сприймають як певний діалектизм або щось дивне із Заходу. Але газда – це господар, людина, яка відповідає за землю, тримає слово і несе відповідальність за свою власну сім'ю. Це слово прийшло з карпатського середовища, де статус людини визначався працею. Я думаю, не тільки на Закарпатті статус людини визначався працею, це, власне, властиво для будь-якого терену України. Зокрема, також не посадою, а, власне, повагою, а не грошима. Бо сучасний ритм і загалом темп життя, він, власне, цю таку сродну працю він звів суто до
паперового еквівалента та певних грошей, де сучасні якісь певні такі приказки без грошей ти ніхто. Хоча все ж таки, якщо дивитися в корінь нашого народу, це коли ви читаєте будь-якого класика, Шевченка, кого-небудь з наших митців, ви завжди побачите, наскільки такою певною умовною лінією, власне, в всіх витворах йде повага до, що вже зовсім дивиться в дану землеробства, і, власне, до праці на землі. Що, власне кажучи, ми і пішли, і з чого кожна людина, так чи інакше, все рівно харчується, живе, існує, і відповідності росте. І коли хтось, власне, каже, та що це за слово таке газда, він насправді каже, я не розумію цю частину України. Тобто, коли ви живете в Харкові і ви кажете, що ви щось не розумієте із західного діалекту, там, Львова, Волині і так далі, ви автоматично ставите хрест на такому ж самому українцю, який, власне кажучи, народився там на Закарпатті. І те, що ви це не розумієте, це є ваша проблема, це не проблема людини з Закарпаття. Досить часто людина зі Львова, зокрема я, може щось не розуміти з, допустимо, там Тернопільщини. У мене є там багато друзів, знайомих, які, власне, йдуть там з Тернопільщини, походять, і є певні якісь слова, які у Львові, в Львівській області, вони мають одне значення. Аналогічно, точно таке саме слово, наприклад, там на Тернопільщині чи на Закарпатті, хоча це є сусідні області, але вони вже за собою несуть зовсім інакше значення. І це не проблема того, що я там народився у Львові і не знаю якогось слова там з Тернопільщини. Для кожної області є свій певний колорит, і тим і багата та цікава наша мова, що потрібно розвиватися. Якщо ти чогось не розумієш, можна відкрити будь-який наш випуск і переглянути, і дізнатися щось завжди нове. Тому закликаю вас підписатися на наш канал. Якщо ви ще досі не підписані на канал «Учимо воїна», зробіть це зараз, бо після того, як подивитесь одне наше відео, підете на друге, на третє, і можете випадково забути підписатися. Наступне третє слово – пан. Думаю, воно таке, знаєте, зразу плечі розправляється, таке гарне, красиве українське слово. Ось тут дуже цікаво. Для одних пан – це вічливе звертання. Для когось це аналог містер, візьмемо певний англізм. Для інших пан це є гнобитель. Тут же, напевно, відсилку згадував Тараса Григоровича. Це, власне, на жаль, період кріпацтва, панщини та, зокрема, його доля найбільш така, найбільш, напевно, прозаїчна і показова цього періоду. Ось тому, на жаль, це слово носить і таке забарвлення, такий характер. Щось польське, досить так само можна часто в наших коментарях знайти, коли людина десь з півдня, сходу України, вона якесь слово не розуміє, і вона одразу його відправляє до Польщі, що це щось польське, чи це, власне кажучи, щось запозичено. Насправді це таки може бути, але це працює насправді в дуже малій кількості випадків, і найчастіше воно є справді давнім, глибоко українським, і швидше поляки вони в свою мову, так би мовити, переманили якісь наші слова. Оскільки наш народ є давніший за польський, тому не сприйміть це як за шовінізм, але правда вона така. Щось, власне кажучи, чужорідне, коли ви чуєте слово пан. Але історично в Україні слово пан не завжди було негативним. У козацькій традиції пан брате, панове товариство – це звертання рівних, а не зверху вниз. Негативний сенс з'явився пізніше, коли імперії спеціально перекрутили значення, щоб протиставити панів і простий народ. Це дуже вагомий період, на жаль, нашої історії, де, власне кажучи, знаєте, є така теж приказка, крутиться на язиці, але я зараз цей момент забув, на жаль. Не суть, рухаємося далі. Це класична схема розділення. Четверте слово – село.
хто з міста, то зразу чує якусь негативну, ну, в цьому слові, да? Ось, але слово, яке часто використовують як образу. Ну, от, власне. Так, та він із села, селюк. Думаю, що зразу досить велика значна частина, зразу чує якусь певну образу, якийсь певний негатив. Але історично село це є основа України. Міста знищували, перейменовували, колонізували, а села завжди виживали. Саме тому мова збереглася в селах, традиції збереглися в селах, пам'ять збереглася в селах. І коли сьогодні хтось знецінює слово село, він повторює чужий наратив, навіть не розуміючи цього. Як, власне, десь на початку відео я проговорював, що, власне, найбільше от в цьому слові село Росія скористалася тим, що заклала отакий певний сільський менталітет для асоціації українців, і це потрібно викорінювати. Цього не потрібно стидатися, боятися, навпаки, цим потрібно гордитися, бо ну, далеко не в кожної нації, не в кожного народу збереглася ось ця культура, де звичайно проста людина, якщо ви мешкаєте в місті, ви там на якісь свята їздите до батьків, до бабусь, дідусів, ось, і згадуєте кожного, ну, хто, власне, звідки і пішов. Наступне, 5 слово – моя, наша. Здавалося б, прості слова, але моя мова, наша історія, наша правда. Для одних це про відповідальність, для інших про виключення. І тут виникають конфлікти. А чому твоя, а не моя? А чому наша, а не спільна? Проблема не в слові, проблема в досвіді, який люди в це слово вкладають. Наступне 6 слово – правильно, неправильно. Ось тут починається ключова точка. Наступне 6 слово – правильно, неправильно. Ось тут, зокрема, ключова точка, мабуть, цього відео, бо ну, самі слова правильно, неправильно, воно тут буде такі, можна сказати, як певні антоніми двох українців. Зараз зрозумієте чому. Українська мова не має одного єдиного центру норми, як, зокрема, російська. Вона формувалася паралельно в різних регіонах. Тому діалекти не дорівнюють помилки. Регіональні форми не дорівнює неправильно. Коли ми кажемо людині «ти говориш неправильно», ми часто маємо на увазі «ти говориш не так, як я звик». І це дуже важливо усвідомити. Для прикладу, я сам мешкаю у Львові, в нас є досить багато, ну, наших, зокрема, діалектизмів, наприклад, зупа. Всі практично в Україні вживається слово суп. У нас зупа. Для нас, властиво, нашого регіону коцик. Для всієї України майже знають слово плєт. А в нас канапка, для решти України бутерброд. Ну і так далі. Це можна досить багато продовжувати. Ось, тому, якщо ви від когось чуєте слово канапка, задумайтесь, можливо, це людина зі Львова. Ось, і це не означає, що це щось погане, щось не те і так далі. Це просто, ну, така особливість конкретно цього регіону. І це досить класно, коли ви, наприклад, там мешкаєте в Києві, і ви приїжджаєте до нас, наприклад, до Львова, чи там на Закарпаття, зокрема, і ви можете збагачувати свою мову, ви можете збагачувати свій словниковий запас, поповнивши його новими цікавими словами. Ось, а ми рухаємося далі. І наступне слово, це 7, якщо не помиляюсь по рахунку, це є свідомість. Це слово часто використовують у політичному, культурному та мовному контекстах. Але проблема в тому, що кожен вкладає в нього своє власне розуміння або свій власний контекст. Для одних свідомість дорівнює патріотизм, для когось це мова, для когось це позиція. Для інших це звучить як зверхність або навіть як ярлик. Ти не такий свідомий, як я. Ну, тобто, тут є певна зверхність, але за рахунок того, що свідомість в кожного своя і, власне, тлумачення цього слова і відношення до нього, тому тут інколи також можуть виникати якісь певні конфлікти. Суто за рахунок нерозуміння позиції інакшої людини. Ну і тут, власне кажучи, виникає напруга. Бо історична свідомість в українському контексті означала усвідомлення себе як спільноти, а не поділ на кращих і гірших. Тобто
ну, скажімо так, всіх українців здавна є закладено на ментальному рівні, певний менталітет, це, власне, єднання до якоїсь певної спільноти, а не суто моя хата з краю і творися, як то кажуть, те, що хочеш. О, до речі, я згадав цю приказку, яку мав сказати на етапі слова пан. Зокрема, це було пани б'ються, а в холопів чуби летять. Ось, ну тобто, це, от, зокрема, того негативного анотації контексту слова пан, де, власне, ну, вони щось задумали, в них якісь спори, ось, а страдає звичайний простий люд. Наступне 8 слово народ. Слово дуже просте, і в цьому є його досить значна небезпечність, бо народ може об'єднувати, а може знецінювати окрему людину. Фрази типу «народ не готовий», «народ ще не дозрів» звучить так, ніби хтось став над народом. Ну, тобто є якась певна людина, можна назвати, не знаю, його якимось певним царьком, і він вирішує, народ готовий, не готовий, він за всіх там декілька десятків мільйонів українців, зокрема, ми говоримо за наш народ, ну, власне, це вирішує. В українській традиції народ – це спільність рівних, а не маса, якою керують. Ну, здавна ще, зокрема, там, з періоду козацтва, ось, ну, там, будь-яка позиція, не знаю, кошового отамана чи гетьмана, це завжди були виборні посади, де збиралося віче, ось всі козаки, або в відповідності станово там привілейовані, і вони вибирали там старшину, а вже старшина могла обирати відповідності гетьмана чи кошового. Інколи це могли бути теж якби всенародні збори, де, власне, кожен будь-який козак, від там молодого до старшого, він мав право голосу, і була, власне, ну, тогочасна демократія, яка ще колись за часів греків, власне кажучи, виникла і утворилася. І, зокрема, з періоду часів стародавньої Греції, на жаль, людство, ну, на жаль, чи на користь, людство ще нічого краще за демократію не придумало. Так, а ми рухаємося далі. Наступне слово – це є історія. Одна з найбільших пасток, бо для когось історія – це факти. Тут теж вас поверну частково до школи, де, ну, зокрема, історія завжди подавалася як якісь дати, якісь певні там часові рамки, періоди, і теж згадую себе. Та, мабуть, напевно, весь період шкільної історії – це дати. Тому я їх знаю, я їх люблю, пам'ятаю, бо в мене завжди була певна схильність до чисел, але все ж таки з віком я розумію, що історія – це мають бути про якісь певні сенси, змісти, якісь певні періоди. І от, наприклад, було там період козацтва, ну, але за рахунок того, що козацтво, на жаль, на наших теренах воно було знищено, воно припинило своє існування, то якісь були передумови, чому, зокрема, ну, цей період нашої історії, він не призвів до того, що далі, в відповідності, наша держава продовжувала своє існування в наступній формі. Ось, ну, ми зараз всі живемо в період відімкнень світла. Я би хотів, напевно, воліти дозаписати цей етер, тому я думаю, що ви зі мною погодитесь, трошечки потерпіти і дослухати вже до кінця в такому режимі. Думаю, сподіваюся, що мене добре має бути чути, видно, ну, видно вже як видно, рухаємося далі. Також для когось це є сімейна пам'ять, слово історія, нагадую, ми про нього зараз говоримо. Для когось це є біль, а для когось це є гордість. Так, коли ви згадуєте свою історію, свого роду, сім'ї, своїх дідів, прадідів, ну і досить часто це, ну, є певна така гордість все ж таки за своє минуле, за своїх пращурів. І коли люди сперечаються про історію, вони часто сперечаються не про події, а про власний досвід. А саме тому слова «ти не знаєш історії» майже завжди звучать як образа. Ну, тобто, людина думає, що вона знає якусь дату або якусь, можливо, подію, не факт, що вона її зможе розтлумачити чи якось вірно, ну, скажімо так, зробити з неї якісь певні висновки, та, наприклад, там була період УНР. Чому так сталося і так далі, людина цього може не окреслити, ну, але вона знає, що була УНР. Ви, можливо, цього там щось не чули, не знаєте, але ви краще там розбираєтеся в чомусь інакшому, допустимо. Ось, тому
потрібно знати свою історію. Незнання історії не звільняє вас від відповідальності. Ось тому історію України потрібно знати, в ній цікавитися, бо тільки так, знаючи минуле, можна змінювати теперішнє, щоб наставало куди краще майбутнє. Наступне слово традиція. Дуже часто сприймається як щось застаріле, можна навіть назвати совкове або нав'язливе. Але традиція – це не є музей. Це те, що вижило, бо було потрібним. І тут важливо, традиція не дорівнює примус. Тобто, якщо ви щось в сучасних традиціях розумієте, що це не ваше, воно, не знаєте, для чого воно вам зараз і так далі, можливо, ви ще до цього не доросли, можливо, ви цим просто не цікавилися. Для чого потрібно колядувати, для чого там потрібно, не знаю, якісь українські народні пісні згадувати і так далі, і так далі. Можливо, на даному етапі вам варто в цьому розібратися. Можливо, вам щось зверху, Бог, хто в що вірить, ось підказує, що, власне, тут ваша точка росту. Традиція не дорівнює догма. От, власне, це, що зараз проговорив. Традиція – це пам'ять, яка адаптувалася, а не застигла. Наступне слово, 11, якщо не помиляюсь, це є ментальність. Слово, яким часто все пояснюють і яким часто нічого не пояснюють. Певний оксюморон, але є як є. У нас така ментальність, але ментальність – це не щось вроджене, це результат історії, умов, травм і досвіду. Хороший позитивний момент, що цю ментальність можна змінювати. І змінювати її може кожна людина, якщо вона цього захоче. І різні регіони України мають різні ментальні прошарки, і це є нормально. Наступне – своє, чуже. Одне з ключових слів конфлікту, бо для когось своє дорівнює рідне, для іншого нав'язане. Це, зокрема, мабуть, скажімо так, мовний конфлікт, скажу, як є в нашій країні. Для мене, наприклад, українська мова, вона є рідною. Для мене досить часто не зрозуміло, як можна мешкати в Україні і, наприклад, не знати української мови. Я допускаю, що нею можна там не спілкуватися кожного дня і так далі, але мені не зрозуміло, наприклад, як україномовній людині з народження, як можна не знати українську мову. Але я можу себе поставити на місце російськомовної людини в Україні. Для неї також може бути незрозуміло, як можна не знати російської. Я, наприклад, волію російську не знати, забути, і щоб мої діти, наприклад, ніколи не знали російської мови. Ось. Але тут потрібно з холодною головою до цього відноситись. Я прихильник того, щоби українська мова, вона точно дістала своє поширення в Україні, і як україномовна людина, я все більше з кожним роком, чим більше стаю свідомою людиною, все більше я розумію, що я є незахищений в цій країні. В нас настільки масово всі кричуть про захист російськомовних людей в Україні, про захист російської мови в Україні. Я вже не беру, що це там мова окупанта, ворога, і це все. Для мене це такі речі, які дерево легше пояснити, напевно, чим, якщо це взагалі українцю треба пояснювати, для чого треба знати українську мову і для чого її треба захищати. І мені здається, що ніколи в нашої країни, в нашого народу не буде нормальної долі, ніколи не буде ця спіраль історії поламана, поки ми не почнемо цінувати своє, і поки, мабуть, всі 40 мільйонів українців не перечитають від А до Я Тараса Шевченка, і до них не дойде, чому слово на «ми» починається, на «аль» закінчується, бо, на жаль, YouTube не до кінця любить такі тезиси, бо це ще в 1840-х роках, коли, власне, Тарас Григорович жив, то він, власне, всім і живим, і ненародженим своїм потомкам говорив, чому варто цінувати і знати своє українське. Це так, ліричний відступ, але сподіваюся, що мою позицію я зміг до вас донести. Так. І, власне, на етапі цього слова «своє-чуже» тут дуже легко маніпулювати. В першу чергу мовою, що робиться з нами всі 35 років незалежної України, символами і, власне кажучи, традиціями.
Коли людині кажуть, це не твоє, у неї автоматично вмикається захист. Чому? Бо якщо для вас це є ваше, а вам це нав'язують, що воно є не ваше, то логічно, що ви стаєте в позицію захисту. А напевно найкращий захист це є напад. І тому ми маємо оці всі моменти, вічні баталії, власне кажучи, в нашій країні. Наступне, 13 слово простий. Слово, яке звучить позитивно, проста мова, прості люди, але часто простий не дорівнює примітивний. Оце, напевно, ключовий такий момент, бо, власне, цю простоту, інколи людську, її досить часто теж почали зводити до примітивізму, і цим корисливі люди теж почали, так би мовити, користуватися. І тут є, власне, пастка, бо українська культура ніколи не була примітивною. Вона завжди була зрозумілою, бо це є різні речі. Тож, поверну ще до попереднього блоку, власне, потрібно цінувати українську культуру, зберігати, бо, на жаль, немає жодної країни, де би українське, окрім України, могло існувати, розвиватися і доноситися до наших дітей, нащадків і відповідності таким чином, щоб українці, Україна ніколи не зникла. Наступне слово радикальний. Дуже часто використовується як ярлик, він радикальний. Тут згадав чогось політичний спойлер, Радикальну партію і Ляшка. Але згадалося. І ніби вже не треба слухати, що людина каже. Але радикальний – це не завжди погано. Радикальний означає, йде до кореня, не маскує проблему. Питання не в радикальності, а в намірах людини. Тут я думаю, що вичерпно, можемо рухатися далі. Наступне ще не останнє слово, це в нас толерантність. Слово, яке всі використовують, але його загалом розуміють дуже по-різному. Для когось толерантний – це коли вам в громадському транспорті наступили на ногу, не крикнути, не щось сказати образливо в сторону людини, а просто змовчати, відійти і так далі. Для когось це толерантність, і так далі, і так далі. Можна дуже багато прикладів проводити. Для когось це є повага, для когось це є мовчазна згода. І тут виникає певний конфлікт, ти маєш бути толерантним. Тобто, вам інакша людина починає нав'язувати якісь свої певні принципи, якісь певні свої ідеали в плані толерантності. Для мене, загалом мені здається, що це поняття індивідуальне. Тобто не можна людину засуджувати, якщо вона в цьому слові вбачає якийсь різний, можливо, підтекст, і вона себе може повести не так, як би вам, можливо, хотілося. Але толерантність загалом не означає відмову від позиції, вона означає визнання права іншого на існування. Тут, напевно, така сама ключова річ, що якщо є один українець і є інакший українець, у них є інакші позиції, то це не означає, що один українець має знищити або мінуснути другого українця. Тут потрібно почути один одного і, якщо це можливо, знайти якусь золоту середину, компроміс, або просто з толерантністю приймати думку, позицію інакшої людини. Тому, зокрема, на цьому етапі хотів би звернутися до кожного з вас, щоб ви залишили обов'язково свій коментар під цим відео. Я думаю, що тут буде і згода, і хейт. Супер, якщо буде дискусія і будуть різні думки, щоб, власне, на то чи інакше слово, можливо, у вас є інакша думка, якась протилежна, ви щось зможете запропонувати інакше, тому обов'язково залишіть свій коментар під цим відео. Наступне слово – єдність. Слово, яке часто звучить красиво і дуже рідко пояснюється. Єдність – це не коли всі однакові. Єдність – це коли різні, але домовляються. І саме тут українська мова стає не проблемною, а, власне, інструментом. Тому важливо домовлятися. Наступне слово – регіон. Слово, яке часто використовує як виправдання. У нас інший регіон. Я думаю, кожен з вас за життя точно з тим стикався, якщо, можливо, не кожного дня з тим стикається. Але регіон – це не є стіна берлінська, і, зокрема, її не потрібно зводити, її потрібно точно долати і, зокрема, збагачувати себе колоритом інакших частин нашої країни.
І коли ми перестаємо це розуміти, ми починаємо воювати словами. Сподіваємося, що в наших коментарях цього не буде. Якщо буде, то будемо продовжувати випускати нові етери на цю тематику. Наступне слово правда. Одна з найнебезпечніших форм слів, бо кожен вважає, що правда на його боці. Не знаю, чи колись задумувались, чи, можливо, зауважували, що в кожному конфлікті немає неправих сторін. Чи це, не знаю, товариш з товаришем там в конфлікті, в якійсь перепалці, чи там чоловік з дружиною. Неважливо, будь-який взяти приклад, кожна із сторін завжди вважає, що вона є права. Це можна переносити і на наш період в плані війни між Росією і Україною. Це вже набагато більш глибша тематика. Якщо буде цікаво, то десь в наступних випусках, можливо, це розберемо. Ось. І за рахунок того, що кожен вважає, що правда на його боці, він не готовий слухати інакшу сторону. Тому тут завжди важливо знаходити певний компроміс і старатися максимально швидко залагоджувати той чи інакший конфлікт. Наступне слово, і це в нас фінал. Останнє слово – це є розуміння. Останнє слово, воно є, власне, ключове, бо мова – це не про правильність і не про перемогу в суперечці. Мова – це про здатність розуміти одне одного, навіть коли ми різні. Тобто, навіть якщо ви не завжди розумієте співрозмовника, вам потрібно знайти розуміння. Якісь спільнокореневі слова, якісь, можливо, назвучання, на якихось інтонаціях і так далі, але завжди старатися знаходити спільну мову. І наостанок, українська мова, вона не роз'єднує, її використовує, щоб з'єднати. І коли ми сваримось через слова, варто зупинитись і запитати себе: я зараз захищаю мову чи просто захищаю свій досвід? Бо тільки друге по-справжньому є чесним. А наостанок, що б хотів додати від себе, якщо ви ще до цього моменту не поставили вподобайку цьому етерові, зробіть це обов'язково. Таким чином це відео зможе YouTube більше давати показів, більше масштабувати, і більша кількість людей зможе це відео побачити. Залишіть коментар, підпишіться на канал Очима Воїна, і наостанок хотів би невеличкий підсумок зробити цього етеру. Сподіваюся, що всі ті слова, всі ці тейки, які в цьому відео були, вони будуть цінні та корисні для кожного з вас. Хтось, можливо, щось почерпне нове, щось цікаве, щось ви, можливо, не задумувалися, якісь певні сенси, нові. Перегляд нашого відео вас, скажімо так, буде спонукати до якихось певних роздумів. Поширюйте дане відео, діліться з однодумцями і частково хотів би перепросити за той формат друге половини відео, в якому воно знімалося. Все повністю в реальних умовах, в яких кожен з вас зараз перебуває. Ось, і тому ми не женемося за якоюсь красивою, гарною картинкою. Як воно є, так і знімається. Ось, і наостанок, справді, хто має можливість, в описі цього відео будуть реквізити на підтримку каналу. Ваш донат – це не просто якийсь символізм і так далі. Це справді навіть там символічних 10, 20, 50 гривень. Хто має можливість, це буде дуже відчутно, бо, зокрема, за ваші донати нам вдалося придбати мікрофон. Ось дуже багато ще потрібно устаткування для монтування відео, для виставлення світла. Ось, щоб ми мали можливість творити і знімати наступні етери, і ви мали що переглядати на нашому каналі. Якщо якісь є, можливо, побажання до наступних випусків, якісь, можливо, там зауваження, так далі, будь-який конструктив, ми цьому раді, за це вдячні. В коментарях можете залишати свою власну думку. А наступне відео вийде вже дуже скоро, і побачимося з вами в наступному етері. Можливість долучайтеся до підтримки нашого каналу. В описі цього відео